У військово-морських силах Збройних сил України триває підготовка підрозділів морської піхоти. Під час занять на одному з навчальних полігонів морські піхотинці тренувалися вести бойові дії в тактичній обстановці, що постійно змінюється. Підрозділи, зокрема, відпрацювали такі елементи, як розгортання і просування у колоні, перехід в атаку, ведення рейдових дій. Крім того, морські піхотинці долали водну перешкоду різними способами. Дії підрозділів морських піхотинців підтримувала додана артилерія. До виконання вогневих завдань спільно з артилерією долучалися також танкові підрозділи.